Я Олександр Музиченко, представник Березівської міської об'єднаної територіальної громади. Займаю посаду заступника міського голови. В минулому році нами було придбано подрібнювач гілок АМ-120 БДК в компанії «Арпал». Критеріями для вибору даного типу подрібнювача були мобільність, потужність, економічність та простота використання. Установка подрібнювача знаходиться на базі легкового автомобільного прицепу, що дозволяє використовувати його як вздовж автомобільних доріг, так і в паркових зонах. Потужність подрібнювача цілком виправдана, так як він справляється з гілками діаметром до 120 мм. Економічність. Середній показник витрат бензину в робочу зміну складає приблизно 5 літрів бензину. Для роботи з подрібнювачем потрібно лише два робітника. Один здійснює погрузку гілок в установку, інший – подачу. В цілому даний подрібнювач в повній мірі виправдав наші очікування, тому Березівська міська ОТГ рекомендує дане устаткування.